Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про додаток, який вам збереже ваші кошти при переведенні грошей додому. Цей додаток називається «Профі». Коли ми переїхали в Чехію і почали заробляти перші кошти, першим питанням було, звичайно, як переказати кошти в Україну. Тому що в Україні потрібно було допомагати нашим батькам та дитині, яка залишалася там. Ми спробували багато різних компаній, починаючи від передачі готівки водіями автобусів, закінчуючи різними додатками, які брали комісію за перекази. Про це все ми розповідали на нашому каналі. Хто з нами давно, той про це все знає. Скажу чесно, що деякі з наших знайомих і досі використовують передачу своїх грошей через водіїв або через такі компанії, як Western Union, де сплачують шалені комісії за перекази. Я думаю, серед ваших знайомих є і такі, які досі використовують ці варіанти. Але, друзі, на дворі вже 21 століття, і все це можливо робити майже безкоштовно і тим паче за декілька хвилин з вашого мобільного телефону. Тільки уявіть собі, в 2021 році приплив приватних коштів у вигляді грошових переказів в Україну становив 18,2 мільярдів доларів США. За підсумками 2022 року він збільшився більш ніж на 20%, склавши 21,9 мільярдів доларів США. Немає жодних сумнівів, що цей показник буде побитий за підсумками 2023 року, тому що дуже багато українців зараз знаходиться в Європі. Значну частку в цьому обсязі забезпечують та продовжують забезпечувати надходження фінансів із найбільшої країни перебування українських робітників-мігрантів Чехії. Водночас аналітики повідомляють, що рік у рік українці, які відправляють гроші рідним і друзям у рідну країну, втрачають величезні кошти, як на різноманітних комісіях і найчастіше прихованих таксах і зборах, так і через невигідний курс обміну валют. Якщо врахувати, що обсяг переказів фізичних осіб в Україну у 2022 році склав майже 22 мільярди американських доларів, а вартість переказу становить у середньому 6,1%, то фінансові втрати на відправці грошей в Україну в 2022 році склали близько 680 мільйонів доларів США. Уявіть, які цифри. Більшою мірою це відбувається через те, що відправники не знають існування актуальних сервісів, платформ і систем, що пропонують транскордонні переклади між приватними особами. Наприклад, таких як «Профі», що дозволяють заощадити на курсі обміну валют, комісіях, зборах та надіслати більше грошей своїм близьким. Тож сьогодні я вам розкажу, що це за додаток «Профі». Додаток «Профі» – це дуже простий у користуванні сервіс, який допоможе вам дуже швидко, а саме головне – вигідно і надійно переказати ваші гроші вашим близьким. Ось основні переваги цього додатку. Перше – максимально вигідний курс обміну валют. Друга перевага – це те, що ви можете відправляти гроші без комісії саме з Чехії в Україну. Третя вигода полягає в тому, що переказ ваших коштів доходить протягом 2 хвилин. Четверта – це дуже проста реєстрація. Лише декілька хвилин і ви вже в системі. Основна перевага, що все це безпечно. «Профі» – європейська компанія з офіційною ліцензією EMI – Electronic Money Institution, яка працює за стандартами та відповідно до законодавства Євросоюзу. Також це дуже зручно. «Профі» має сайт і мобільний додаток. І там інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Якщо чесно, я сам ним користуюся вже протягом року і всю вашу допомогу та донати переказую через цей додаток. Ну і щоб вам сильно не нав'язуватися, давайте зараз порівняємо курс «Профі» з іншими сервісами переказів коштів. Зараз ми знаходимося на сторінці profi.com за моїм посиланням, яке ви знайшли під відео, перейшли і ви бачите зараз таку картину. Ми переводимо, ну, наприклад, візьмімо 100 євро, це на даний момент в курсі в чеському це 2500 корун приблизно на сьогоднішній момент, це ось 13.12.23 року. Скільки прийде отримувачу в українських гривнях, бачите цю цифру, 4039 гривень 77 копійок. Ось цей курс, 1 крона, 1,61. Далі ми перейдемо на TransferGo. На TransferGo зараз, як бачите, якщо відправляти тих же 2500 крон чеських, то ви отримаєте 4031 гривню. Трошки менше в порівнянні з «Профі».
4039 проти 4031. Але я вам скажу чесно, я старався, пробував варіанти переказу коштів через трансфергу. У мене щось, чесно, не виходило. Дуже було багато там моментів, якісь не підв'язували карту мою чеську. Я не знаю, можливо, я щось не так робив, але в мене не виходило. Але це такий вже, можна сказати, приблизний курс, але все рівно менше. Далі йдемо на Wise. Вайс – це такий, в принципі, непоганий варіант. Також дуже швидко зараховують кошти. Все, в принципі, нормально працює. Але дивіться, тут, якщо відправляти 2500 чеських крон, є комісія за швидкий і простий переказ. Тобто ви дуже швидко переказуєте кошти, вони появляться на рахунку також за декілька хвилин, але ви за це заплатите 38,5 крон. І курс, бачите, трошки кращий, ніж у профі. 1,62, але при цьому ви отримаєте набагато менше 3988 гривень проти 4039 гривень. Тож, друзі, класно, в принципі, за рахунок курса, але береться комісія. Тут є варіант, якщо робити дешевий переказ, це ви отримуєте 4017 гривень. Курс 1,62 такий же. Точно залишається, комісія менше, але тут уважно, це все треба робити, якщо у вас є банківський рахунок, наприклад, в Чехії. Я старався, також пробував цей варіант переказу, але не виходило, тому що він йде протягом 5 днів, а мені гроші були потрібні відразу, і я використовував завжди швидкий і простий переказ. Ну і переходимо до Paysend, ще один із популярних сервісів переказу коштів. Тут ви бачите 2500 крон. Також отримає людина, якої ви відправляєте кошти, 3963 гривні. Взагалі мало. Тут і курс слабенький 1,61, і комісія 39 крон. У них іде стабільна, в залежності від того, яку ви суму будете переказувати. Також декілька хвилин все це триває, але це на даний момент один із самих невигідних курсів і невигідних переказів станом на грудень 2023 року. Тож все перед вами, ви це можете також перевірити, зайти на любий із цих сервісів і подивитися, хто який курс пропонує. Тож я можу дати гарантію 100%, що на даний момент вигідний сервіс із переказу коштів з Європи в Україну та й в інші країни світу – це на даний момент профі. Тож, як зареєструватися в цьому додатку? Перш за все, вам слід завантажити на свій iPhone або Android смартфон програму Profi, а потім здійснити реєстрацію в ньому або на корпоративному вебсайті profi.com з комп'ютера або ноутбука. Реєстрація підтверджується за номером телефону, як у більшості інтернет-сервісів. Важливо знати, що ви можете використовувати навіть український номер телефону для реєстрації. Після цього внесіть свої базові дані про себе, ім'я, емейл, інформацію про ваше громадянство та місце проживання в Європі. Профі запитує лише ту інформацію, яка потрібна відповідно до законодавства Євросоюзу. На сторінці калькулятора виберіть країну, наприклад, якщо ви в Чехії, то це буде Чехія. Вкажіть суму переказу в чеських кронах і автоматично відбудеться перерахунок у валюту, яку отримає ваш адресат. Якщо переказ буде в Україну, то значить будуть українські гривні. Заповніть дані одержувача в Україні, його повне ім'я, прізвище та номер картки. Потім введіть дані своєї картки або скористайтеся платіжними системами, такими як Google Pay або Apple Pay, залежно від вашого мобільного пристрою. Все, готово. Вам лише потрібно підтвердити ваш платіж, і кошти миттєво надійдуть на картку вашого одержувача. Тож, друзі, я вам рекомендую цей додаток, який збереже вам ваші кошти і допоможе швидко, а головне, надійно переказати гроші вашим рідним та близьким. Переходьте, будь ласка, за посиланням, яке знайдете під цим відео, реєструйтесь та радуйте своїх рідних. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі, всім пока!